Привіт, друзі! Ви знаєте, що на цьому каналі я в більшості випадків освітлюю польську тематику перетин кордону, документи і багато всякого різного, що стосується Польщі. Але деколи я звертаю увагу і на українські баталії, що відбувається в Україні, бо це теж важливо. І сьогодні я прочитав таку. Статтю, а навіть не статтю, а інтерв'ю міністра фінансів України Сергія Марченка, який висловлюється в сторону такої цікавої пропозиції, що якщо в Україні він пропонує всім невакцинованим людям, які працюють на роботі, здавати щоденно ПЛР-тест за свій рахунок і від держави жодної допомоги, ти що, бально чи ударився? Я, наприклад, повертаюся з Польщі, замахався там працювати. Вирішив, та ну, буду працювати в Україні, знайду собі роботу. Тяжкі часи, краще вдома, звичайно, вдома сім'я, діти. Знайду собі якусь роботу. Я, я розказую такий приклад. Знаходжу собі роботу і починаю на ній працювати. І тут такий міністр пропонує, потім десь в на дальнішому, напевно, Кабінет міністрів це в парламент, парламент це прийме, бо тож все там монобільшість, які всі зелені, коричневі і тому подібне. Вони це проголосують. І я буду ходити на роботу і кожен день платити гроші за ПЛР-тест. Я, наприклад, не хочу вакцинуватися, не планую. Принаймні зараз точно. Ну, не хочу. І тим самим я так на роботу похожу. Я не знаю, тоді скільки мені потрібно буде заробляти тут в Україні, щоб я міг кожен день собі ПЛР-тести купляти. Ну, це якийсь, просто якийсь бред. Плюс ніякої допомоги від держави. Так виходить, що вакцинованим потрібно допомагати всім, чи можна, а не вакциновані нехай вмирають. А чого ж, ну не вакциновані, нехай він там десь помре, подохне. Ну, якийсь, ну, бред, реально. В нього щось не завжди. Я не знаю, чи в нього все нормально з головою, ну пропозиція, звичайно, така собі. На грані фантастики. <му> Ніби розмови зараз весь час нашої української влади. Треба повертати людей до України. Треба, щоб вони поверталися з досвідом з-за кордону, щоб вони тут працювали, розвивали Україну, але от з такими законами. То вони точно не повернуть. Ще остальна половина працездатна половина України вийде просто і все. Ну, нахер. Якщо таке би прийняли, ну, це просто змушують змушують всіх 100% вакцинуватися. Може бути таке, що людині не хочеться протипоказано, вона вирішує так, що їй це не треба. Ну просто, я не кажу, що не потрібно всім. Хтось собі вирішив, провакцинувався, класно. Це його вибір. А хтось не хоче, це теж його вибір. Але карати за це і щоб люди платили ПЛР-тести, кожен день здавали на роботу, йшли дурдом. Він каже, що нехай краще вони сидять вдома. Дуже доречна пропозиція міністра фінансів українському народу, який працює і дає йому роботу тому міністру фінансів. Я, до речі, в описі під відео залишу посилання на цю статтю. Вона є на урядовому сайті. Тобто, це не є просто десь з якогось там невідомо якого сайту, якась вирізка і хтось видумав. Це так дійсно було. Він дав такий коментар, дав таке інтерв'ю. І так він думає, напевно, якщо він так говорить. Друзі, що ви взагалі думаєте про от такі дії, такі пропозиції нашої української влади. Чекаю ваші коментарі під цим відео. Ставте лайки, підписуйтесь на цей ютуб канал. Всім щасливо! З вами Саша Матвєєв.